Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». 1 липня минає річниця, як в нашій державі запроваджений закон на продаж землі. Земля – це найцінніший скарб кожної держави. Земля нас годує, земля нас тримає, і земля нас приймає навічно в свої обійми. Нині в нашій державі йде війна. Йде війна і за землю. Ворог хоче панувати на нашій, не своїй землі. А наші земляки – українці героїчно захищають нашу землю. Про землю подивіться повтор програми. Наша планета Земля – наш рідний дім, в якому створені для нас особливі сприятливі умови, що сприяють нашому існуванню і життєдіяльності, що відкривають для нас досталь можливостей і достатніх просторів для їх реалізації. Далеко не кожна планета наділена таким унікальним потенціалом і розташована в таких унікальних умовах, які дозволили б такий бурхливий розквіт життя і її форм на такому, здавалося, обмеженому просторі у Всесвіті. Більше про Землю ми сьогодні поговоримо з етнографом і народознавцем Тамарою Васильівною Пістун, яка у нашій студії. Доброго дня всім. Ну що ж про Землю? Можна сказати дуже мало, а можна сказати дуже і дуже багато. Земля. По ній ходили наші діди, наші прадіди, по ній ходили наші батьки, по нашій землі ходять наші діти і внуки. Рідна земля. У цьому слові дуже багато сказано. Коли ми перебуваємо поза межами своєї землі, найріднішим є стежечка до нашого дому, дерево біля хати. Тут ми народилися, тут померли наші батьки. Все дуже просто, все міняється. Тільки знов торжествує стара філософія. Хата, мати, земля, любов. Це те, що характерно має бути для кожної людини. Земля-матінка, земля-годувальниця. У нас не було богині землі, але люди вважали, ну так як от, наприклад, у греків богинею землі є Гея, а у нас богинею землі, так можна вважати, матінка, матінку сиру землю. В певні періоди року вона бере шлюб із сонцем, і тоді вона починає родити, народжувати все. Земля, землю нашу спокон віків називали годувальницею. Чому? Тому що вона дає абсолютно все, що потрібно для людини. І корисні копалини, і родить все. Тільки треба шанувати її і прикласти до неї трохи рук. Перебуваючи на чужині, Олександр Олесь писав так: «О, принесіть мені надію та крихту рідної землі, я притулю до уст її і так застигну, так зомлію». Це говорить про те, настільки рідною є нам наша земля. Траплялося так, що грудочка рідної землі рятувала комусь життя. Під час Другої світової війни, наближаючись до кордону, один із солдатів нахилився, щоб взяти грудочку землі, і схопив те, що попалося під руку. А попався камінчик, обліплений глиною.
Він поклав її у кишеню гімнастерки, і в одному з боїв куля якраз зрикошетила від цього камінчика і врятувала людині життя. Земля свята, і вона не терпить кровопролиття. Але ми згадаємо, що у всі часи війни точилися тільки за землю. Писали поети, письменники, складалися приказки, прислів'я. Народна мудрість нас учить. Земля все дає і все забирає. Земля наша мати, вона всіх нас годує. Рідна земля і в жмені мила. Земля багата, народ багатий. Земля трудівниця, аж парує та людям хліб годує. А на добрій землі білий хліб родить. Тебе і сира земля не нагодує, говорили про таких скупердяїв, про жадних. Чия земля, того і хліб. Хто на землі сидить, не боїться, що впаде. Недарма ж наші люди вірять, що самим найкориснішим, найціннішим для нас, для нашого здоров'я, є те, що виросло на рідній землі. Були у нашого народу різні часи. Бувало так, що на багатих українських землях, на родючих землях, люди масово гинули з голоду. Так, пригадаємо 33-й рік, пригадаємо 47-й рік. Ну, це і вже роках там було. Так, і в 23-му році було. Ну, це вже не була вина людей. Це була вина тих, хто керував у ті часи нами. За землю люди віддавали життя. Наші родючі... Це можна не сказати, бо це люди зробили. Так. Це не вина природи чи не Бога. Не вина природи. А вина якраз вина... людини. Вина людей, які керували так. Нами. Так. Була... Якраз за землю люди віддавали життя, захищаючи її. І ми пригадуємо, що під час Другої світової війни німці вивозили ешелонами наші родючі чорноземи у Німеччину, бо там земля не така родюча, як у нас. Про землю наш народ склав легенди. Особливу увагу предки приділяли височинам. Говорили, що там живуть боги, що там живуть, душі праведні. Предметом поклоніння у нас також були камені. У чудодійну силу каменів вірять іще і тепер. Ну, якщо говорити про землю словами поета, то можна сказати так. І вона одна. Коли в тебе на серці біль чи тривога, ти плачеш. Ти думаєш, земля від болю не плаче, і вона також ридає, бо важко їй міг із горем та бідою нести, і нема куди подіти, заповнений цей міг сповна. А ти подумай, якщо ти їй щось погане зробиш, земля тебе приймає, про тебе вже давно забули. Душа твоя травою заросла, прийшли нові на землю люди, а матінка земля тебе не забула. У неї нас багато, ми берегти її повинні, у нас вона одна. Так писала поетеса Неля Подолянчук, а Тарас Шевченко писав, аби хоч крихітку землі із-за Дніпра мого святого святі її вітри принесли, та й більш нічого. Про те, що земля жива, стали говорити тільки недавно. Ще стародавній філософ Платон писав, що земля потріподібна до шкіряного м'яча, шитого із 12 рівних п'ятикутників і 20 різносторонніх трикутників. А вузли з'єднань оцих фігур геометричних є енергетичними центрами або чакрами землі. Місцями сили, як називають. Місцями сили. До речі, місця сили у нас є і на Тернопіллі. Дуже багато. Кажуть, що люди виникли на землі не випадково. І напевно, що не випадково. Чому? Тому що призначення людини
на цій землі, перетворити дану Богом землю у рай. А що роблять люди? Замість цього вони руйнують навколишній світ, висипають сміття, бруд викидають. І ви знаєте, тут є от така от, у чому йде кара? Кажуть, карає земля, карають небеса. А я думаю, що людина накликає кару сама на себе. От ідемо ми з дачі, чистенько, молода травичка, розпускаються деревця, і раптом тут око зупиняється на купі бруду, яку висипали в посадку люди. Ну, вона ж з космосу упала. І от кожна людина іде і думає, хто проклинає оту людину, яка висипала, в кого виникає негативна думка, хто, ну, взагалі, у кожної людини, яка проходить мимо, виникає якийсь негатив. І він іде кому? Адресується, у тій людині, яка забруднила землю. Це воно закон природи такий, що ніде від цього не дінеться. А наші предки молилися так. Боже, Владико Небесний, що небом і землею управляєш, зійшли свою ласку і на українську землю, і глянь на неї ласкаво. Ти знаєш, Господи, скільки праведної крові людей наших, і скільки гіркого поту хліборобського впало на рідну землю. Не дай же, Боже, нашої землі в наругу, ні переможцю, ні напасникові. Нехай животворна роса щедрот твоїх упаде на українські ниви, на ліси, на гори і долини, на степи і моря українські. Нехай красується наша земля вільною, нехай вона буде окрасою вінця слави твоєї. І на закінчення і ще от наші предки говорили так: роде мій, держися землі, земля тримає тебе, земля свята, земля мати наша, земля дарує нам плоди живі, живих плодів у землі життя утверджено. Коли земля дає життя, вона жива. І клялися землею. Ця клятва була найсвятіша. Сповідалися землі, бо ця сповідь була така, ну, найкраща. Це була сповідь, це сповідь землі. Найсовісніша. Найсовісніша. Любім, шануймо землю свою, бо це все найдорожче для кожного, хто живе на цій прекрасній планеті. І земля в нас одна. Можливо, так. Вона і в космосі одна. Так. Цього ми не знаємо. Якраз вчені якраз зараз шукають щось подібне така знайти. Теорія є. Так, є, кажуть, що начебто друга земля ходить за сонцем, якої ми не бачимо, якась тінь, планета Глорія. Ну, різні здогадки є. Так. Але це не доказано. А в ці дні народилися Юліан Панькевич, український маляр і графік, закінчив Бережанську гімназію і Віденську академію мистецтв. Картини здебільшого релігійного змісту, жанрові композиції, народився в селі Устя Зелене Монастириського району. Роман Ставничий, український хоровий диригент, педагог, правник, закінчив Львівський університет і Вищий музичний інститут імені Лисенка, був українській галицькій армії, керував хором боян в Коломиї, викладав музику в Бережанах і Львові, народився в селі Куропатники Бережанського району. Вілібальд Бессер, український ботанік, за походженням австрієць, навчався у Львівському і Краківському університетах, доктор медицини. На запрошення Чацького переїхав до Кременця, де викладав ботаніку, зоологію, природничу історію і був директором ботанічного саду Кременецького ліцею, зараз гімназії. Зібрав великий гербарій рослин, понад 50 тисяч листків, що зберігаються в Інституті ботаніки Національної академії наук України.
після закриття Кременецького ліцею став першим професором ботаніки Київського університету, а народився в місті Інсбург в Австрії. Кирило Куцюк-Кочинський, український поет, закінчив Львівський політехнічний інститут, працював на Вінниччині, а також в Бунденстраті Бухареста, Румунія. Народився в селі Якимівці на Ланівеччині. Ростислав Пилипчук, український театро- і літературознавець, педагог, закінчив Чернівецький університет, був ректором Київського театрального інституту, заслужений діяч мистецтв України, народився в селі Оришківці на Гусятинщині. Борис Репка, український оперний співак, директор Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, закінчив Тернопільське музичне училище і Київську консерваторію. Заслужений артист України. Народився в селі Чернилівка Підволочиського району. Андріана Онуфрійчук, солістка Тернопільської обласної філармонії. Роман Пахолок, директор Чортківського педагогічного коледжу імені Барвінського, народився в селі Вербівці на Теребовлянщині. Інна Іванюк, директорка школи номер 2 в місті Тернополі. Степан Джуровський, диригент, композитор, аматор, уродженець Козівського району. Микола Бажанов, актор, режисер, народився в Тернополі. В'ячеслав Кізілов, священник Української православної церкви, капелан, волонтер, народився в місті Калуші на Прикарпатті. Павло Лосик, правник, генерал-майор внутрішньої служби, народився в селі Романівка Чортківського району. Віктор Морозов, співак, композитор, народився в Кременці. Зіновій Ясеник, лікар вищої категорії, господарник, громадський діяч, народився в селі Бурканів на Теребовлянщині. Ольга Біркова, лікарка, викладачка, літераторка, авторка і виконавиця пісень, народилася в селі Залужжя на Збаражщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці. Перша половина тижня буде дуже вдалою для вирішення різних особистих справ, зустрічей, поїздок, ділових контактів. 7 липня – день напружений, невдалий, всі інші – середні. Овен. Присутні відчуття комфорту в особистих та ділових взаєминах, гармонія та задоволення у матеріальних та фінансових питаннях, сфера роботи, повсякденні турботи, побутові умови вимагають часу та уваги. Але результати від докладених зусиль до кінця тижня вас приємно здивують. Телець. Прекрасний час для того, щоб пожвавити взаємини з коханою людиною на роботі, у діловій сфері, загалом все гаразд, що дозволяє знайти час для рідних та близьких людей. Близнята. Сприятлива психологічна атмосфера у колективі сприяє досягненню хороших матеріальних результатів. За необхідністю вас підтримує начальство, старші колеги, давні ділові партнери. Рак. Несподівано можуть відкритися таємниці, виявитися приховані схеми та процеси у діловій сфері, що змусить переглянути свої плани у професії та кар'єрі. Намагайтеся економно витрачати свої ресурси – фізичні та матеріальні. Лев. Ви добре бачите справжній стан справ, змушені більше часу приділяти соціальній сфері, виявляючи водночас те, що з різних причин вам було недоступне. Діва, зосередьтеся на собі, своїх інтересах,
будьте поінформовані, до вас будуть висуватися якісь вимоги. Доведеться розмовляти та обговорювати, а не йти собі на шкоду, якщо хочете зберегти свої позиції, кар'єру, статус. Терези, навколишні сприймають вас інакше, можливо, дещо здивовані вашими планами чи поведінкою, але насправді у вашому житті відбуваються позитивні перетворення, змінюється ваше світосприйняття, з'являються нові цілі. Скорпіон. Період переоцінки цінностей, відмови від деяких своїх переконань, побудови планів у майбутнє, гарний час для серйозних розмов із партнерами, зможете досягти згоди практично з усіх питань. Стрілець. Складний тиждень. Явних поступів у справах не спостерігається. В основному через необов'язковість партнерів. Можуть бути виявлені якісь помилки, втрачені важливі деталі, що спричинить внесення змін до раніше випущених проєктів, документації, а також перегляду договірних взаємин. Козоріг. Сприятлива психологічна атмосфера на роботі у діловій сфері дозволить вам забезпечити собі міцний фінансовий фундамент на довгий період. Будь-які зміни, особливо це стосується роботи, реорганізації, зміна керівництва, звільнення або приймання нових співробітників. Але ці зміни виявляться позитивними. Водолій. У всіх питаннях вам допоможе досвід старших та мудрих людей. Уважно аналізуйте інформацію, що надходить. Намагайтеся бути серед людей. Це відкриє для вас щось нове, і ви зможете легше адаптуватися до нових умов і ситуацій, що склалися на роботі. Риби. Ви можете бути надто критичні, нестримні на слова, чути на свою адресу щось з вами важко спілкуватися. Ваше завдання – зберегти те, що маєте, і тоді найближчим часом зможете примножити свій стан або досягти гармонії в любовній сфері. І на сам кінець. 1 липня – День архітектури України. 2 липня – День працівників податкової служби України. 3 липня – День військово-морських сил Збройних сил України і працівників річкового транспорту. А 4 липня – День Національної поліції України. З чим я і вітаю всіх, хто причетний до тих професій. Послухайте пісню «Два кольори». Побачимось. Малим збирався навесні, і ти у світ незнаними шляхами сорочку мати вишила мені червоними і чорними. Oh, my God.
твоїх два кольори. Червона любов або чорна журава. Мене водило безвісті життя, я вертався на свої пороги, переплались, як мамине життя, мої щасливі і сумні, мої щасливі і сумні дороги. В душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червона любов, або чорна. Червона